Тройное гражданство – повод для отставки главы Днепропетровской администрации Игоря Коломойского. Так считает генпрокурор Виталий Еремов. По закону губернатор не может занимать должность, если у него есть какой-либо еще паспорт, кроме украинского. Но это не компетенция генпрокурора. Якщо ця людина має двойне подвійне громадянство чи потрійне, як він заявляє, то він, мені здається, повинен бути звільнений з посади. Але це питання з компетенції президента України.